Чому тоді перспективний план Одеської області розробляється з порушенням от в тій частині області? Чому Южне взагалі виключається? В межах 20 кілометрів, згідно методики, має відбуватися об'єднання тергромад. Так чи ні? Так, але він не розроблявся в минулому році. Хто він? Ну так зараз розробляється. Тому що зараз, оці всі розмови, там, як там називали, Візірка, Сечавка, ну це собі фантазії, ви розумієте? Фантазуйте, об'єднуйтеся, але ми говоримо про офіційний перспективний план. Хоче Сечавка з Візіркою, хай собі об'єднується, хоче там ще хто там поруч, нехай собі об'єднується, ну вони не отримають статусу. Вони все нам все об'єднаються і будуть, як були сільськими радами, так і залишаться, таке чуть більше. З одним адміністративним центром. Ми говоримо про перспективний план. Значить, перше об'єднання, отут, яке має відбуватися, навколо Южного. Так показує вся картина. Далі вже може претендувати там хто? Комінтерність, так? Як районний центр. Потім там інші, які є міста. Навколо них треба вибудовувати центри росту. А не чиїсь фантазії, що там сидить сільський голова, який сильніший за всю обласну державну адміністрацію. Обласна адміністрація проводить співбесіди і розглядає тільки пропозиції. Надалі ми будемо формувати відповідно до методики усі варіанти, які нам надані, і вже залишати такий, який відповідає всім критеріям. І це буде вже виноситись, вже конкретно буде засідання робочої групи остаточне, на якому всі варіанти, ті, що будуть запропоновані, потім винесені на сесію обласної ради, і це вже буде варіант перспективного плану. На даний час це тільки пропозиції, які поки що нам розглядаються, і робочі групи завершуються от на цих днях.